незалежність, мрія наших предків про рівність, почуття гордості за свій народ і свою державу. І тому 24 серпня гімн України звучить по-особливому. Началось праздничное мероприятие в День независимости в зале торжественных событий исполкома. А потом были сюрпризы, причем даже два. Наш прапор міста Славутича. Саме після гімна нашого міста хочеться вам його презентувати. Нам його передав славочанин, бувший інженер, начальник ПТО ЧАЕС. Перший директор Славутицького філіала державного підприємства Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки. Дослідник мистецтва. Людина, яка дуже-дуже творча. І з великим задоволенням передає привіт всім славочанам і передає нам цей прапор. Це Олександр Борисович Козлов. 33 роки треба було чекати Славутичу, щоб отримати такий прапор міста. А зверніть увагу, на ньому є і білий ангел, і саркофаг з Чорнобильської атомної електростанції, і наш годинник, який рухається і рухає нас вперед. Я дякую за такий подарунок, подарунок справжньому славутичанину. Треба завжди пам'ятати про Славутич, щоб написати таку картину. Я думаю, вона займе достойне місце в цій залі і буде прикрашати зал урочистих подій багато-багато років. І в нас з'явиться тут шедевральний прапор Славутича. А в руках я тримаю інший документ. Акт проголошення незалежності України. Архівна копія, офіційна архівна копія. Зачитаю лише результатуючу частину. Проголошує незалежність України та створення самостійної української держави Україна. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Набирає чинності з моменту його схвалення. 24 серпня 1991 року. Архивную копию этого документа передали директору музея. И прежде чем приступить к праздничному награждению, небольшой монолог мэра про незалежність. 29 років тому назад Україна визначила, що вона хоче жити в своїй домівці. Бути незалежною – це означає самим вирішувати, а як рухатись далі, а якою буде ця держава, який буде устрій, які будуть взаємовідносини між людьми. Що ж таке незалежність сьогодні? Ми почули, що територія України є неподільною і цілісною. Оце є частина незалежності. Боронити свої території, мати потужну армію, обороняти, коли до тебе приходить загарбник, і не давати жодного квадратного метра. Армія, якій довіряє український народ. Армія, яка захищає свій народ. Це є частина незалежності. Незалежність – це меморандум поколінь, який ми сьогодні бачимо в цій залі. Це коли є взаємоповага між старшим поколінням і молоді. Коли ми турбуємось про наших бабусь, дідусів. Коли ми турбуємось про тих, хто потребує особливої уваги. Про тих, хто має вади фізичні. Про тих, хто ще геть маленький і потребує нашої допомоги, щоб робити перші кроки в своєму дорослому житті. Навчитись ходити, розмовляти, піти до школи. Дали навчатись і отримати освіту. Освіту якісну, освіту класну. Той, хто потребує соціального захисту і медичного захисту. Коли ми довіряємо один одному і працюємо заради один одного. Оце і є частина незалежності. Незалежність – це коли ми поважаємо свою мову. Незважаючи на те, якою мовою ми розмовляємо. Не переменшуючи важливість мови національних меншин. Даючи можливість розвиватись на регіональному рівні.
Але коли ми рідною мовою починаємо розмовляти в побуті, коли Україна заговорить вся на українській, це буде означати, що ми подолали і цю частинку на шляху до справжньої незалежності, до цілковитої незалежності нашої держави. А все дуже просто. Незалежність – це коли ти приймаєш рішення і ні на кого більше не сподіваєшся. Бо ти знаєш, що це означає, що ти впораєшся сам на своїй землі, на своїй території. І це принесе тобі успіх. А в Україні для цього все є. Природні ресурси, людський капітал, територія, шалена територія, яку треба відстоювати, захищати. А найголовніше є люди, які поливають за свою країну, які її безмежно люблять, як автор, як цей художник, який намалював прапор Славутича. Це означає, що він закоханий в своє місто. І ми такі самі, ми славутичани, а з маленьких Славутичів, з маленьких сіл і селищ складається справжня, велика, незалежна Україна. І якій бути цій країні, цьому місту, кожному місту, селищу, ми всі добре знаємо, особливо молодше покоління, молодіжна рада, залежить виключно від кожного з нас. І те, що сьогодні ми тут, означає, що ми беремо на себе відповідальність. Тому що незалежність – це ще шалена відповідальність. Я вам бажаю всім успіху, добра, здоров'я, процвітання, миру і великих-великих перемог для нашої великої країни Україна. Дякую, свято вас! А далі грамоти від обласної адміністрації Славутича для уважаємих славутчан. Конечно, в фіналі прозвучала українська пісня. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя.